Доброго дня! Я вітаю всіх у відділі документів з питань медицини та охорони здоров'я. Сьогодні ми вас запросили на чергову інформаційну зустріч в рамках проєкту «Академія здоров'я». Я хочу нагадати, що цей проєкт започаткувала обласна універсальна бібліотека імені Дмитра Чижецького спільно з Кіровоградським обласним центром контролю та профілактики хвороб. Сьогоднішня наша тема присвячена таким хворобам, як коклюш, дифтерія, правець. Можливо, ці хвороби зараз не такі поширені, та, і не так багато інформації ми зустрічаємо в всесвітній мережі, наприклад, в порівнянні з коронавірусною інфекцією або з ГРВІ, але також цю інформацію потрібно знати, і я думаю, що ми з вами сьогодні можемо більше дізнатися про ці інфекції. І я запрошую до слова лікаря-епідеміолога вищої категорії Дяченко Наталію Григорівну. Доброго дня. Сьогодні ми розберемо ті теми, які вже назвали. Це дифтерія, правець і кашлюк. Хочу сказати, що ці захворювання завжди були і є, і будуть актуальними. Актуальні вони насамперед тому, що це інфекційні захворювання, які відносяться до групи вакцинокеровані інфекції. Це ті інфекційні захворювання, які ми можемо запобігти виникненню, коли маємо щеплення. Трохи історії. Перші ще згадки про дифтерію були відомі ще в 5 столітті до нашої ери в праці Гіппократа. І на початку нашої ери дифтерію описували як сирійську або єгипетську хворобу. На початку 17 століття світ зазнав епідемії від інфекції, що перекривала дихальні шляхи. І було в перекладі, це було означено як удавка, це захворювання. Що ж таке дифтерія? Це гостре, антропонозне, це захворювання, яке хворіють тільки люди, антропонозне, інфекційне захворювання з повітряно-крапельним механізмом передачі збудника, що характеризується ураженням ротоглотки та дихальних шляхів, рідше шкіри, з розвитком фібринозного запалення в місці проникнення збудника, а також токсичним ураженням серцево-судинної нервової системи та нирок. Хочу сказати, що ці захворювання, які захворювання дифтерії, які я розпочала і почала вам про нього доповідати, як ви бачите, дуже давно поширювалось і було відомо. І хочу, це може нема в самій лекції, хочу сказати, якщо я закінчила медінститут і почала працювати, то це були 80-ті, початок 80-ті, 79-80-ті роки. І в той час ще були лікарі, це не ті земські лікарі, які ми знаємо, вивчаємо історію і знаємо про них, але це теж ті люди, які багато років їм вже на той період, коли я почала працювати, було до 80 і більше років. І це лікар поруч, я в центрі проживаю, проживала також Павлодарського, Лідія Григорівна. І вона мені розповідала, бо я тільки почала епідеміологією займатися, розказувати, то якраз обслуговувала на мешканці Кропивницького, це Кіровограда, знають ці райони, велику балку. І вона мені часто казала, що ти не можеш уявити собі, як було багато хворих на дифтерію. І вона ще молода була зовсім, лікарка вся, і ходила, коли викликали, і ходила вона в ці вогнища, то заходили в хату, то діти, каже, лежали на, в общем, були дуже багато хворих. Діти, дорослі, всі хворіли на це захворювання. І хочу ще, думаю, що ви вже ознайомились про той звіт на Єлисаветградському уїзді, по Єлисаветградському уїзду, який був тяжкий стан, і яке це було небезпечне захворювання. Звертаються, я не буду весь зачитувати, тоді називали не дифтерія, а дифтеріт. І звіт, доповідь санітарного лікаря Діатронова каже про те, що настільки багато хворіло і
були роки, ось в Олександрівському, значить, Лисоградському уїзді Олександрівського повіту народилось 144, а померло 150. Більше, ніж народжувалось, помирало дітей від цього захворювання. Настільки воно було не керовано. Якщо я почала вам розповідати і сказала про те, що сьогодні ми з вами проводимо і знайомимось, і розбираємо ті інфекційні захворювання, керовані, слово таке, керовані, або вакцину керовані, проти яких є на сьогодні імунобіологічні препарати, проти яких є захист. Тоді це тільки, як кажуть, статистика була, і люди помирали, і дуже було важко з цим. Там кажуть про те, що ще є такі вислови, що було більше захворюваності, ніж при холері. Якщо ми знаємо, що холера – це особливо небезпечне захворювання. І тому, кажемо, дифтерія настільки небезпечна. До 1914 року інтенсивні показники – це захворюваність, яка становила 171 до 800, до 1000 майже випадків на 100 тисяч населення. Ну, 1932 ми бачимо, що вже запроваджена програма вакцинації, а в 1913-му вчені винайшли захист, винайшли вже антитоксин, з яким можна було щеплювати людей і проводити профілактику, і бачимо, що стало 16 випадків. І в 1959-му, в 1964-му ми бачимо про те, що почалась імунізація, так називаємо рутинна, тобто планова імунізація. В 1961-му році, дуже пам'ятаю, це бо також вивчали все це, почали проводити всім, був такий наказ, і проводили всім імунізацію, і дітям, і дорослим. Затримувати дуже вас і не розказувати, що про те, наскільки це було необхідно, наскільки це було державним завданням, тому що така летальність висока, а потім я ще зупинюся, дуже великі ускладнення, тому що дифтерія дає таке страшне ускладнення, як міокардит. Я, коли характеризувала саме захворювання, казала про те, що враження і нервової системи, і нирок, а більше всього серцевого м'яза, і всі ускладнення, які йдуть, перш насамперед, це міокардити. Значить, викликається захворювання бактеріями, називаються вони корінобактерії дифтерії, і це палички, які представляють під мікроскопом, представляють собі як булава, називають булава. Тобто на одній головці, значить, така велика і паличка, і так характеризувалася ця корінна бактерія дифтерії. Винайшли і що себе вона представляє в тому, що наскільки стійка в зовнішньому середовищі. Це стійкі, ви бачите на слайді, що в різних дифтерійні плівки 15 днів зберігається, 18-40 днів – це інші предмети, підлога. Але хочу сказати, зараз я буду казати про механізм передачі, а він повітряно-крапельний. І чому дуже для нас? Ми розуміємо, що якраз механізм повітряно-крапельний – це масовість, так, зрозуміло. Тому що якщо ми кажемо там контактний, нам треба мити руки, там треба робити те-те-те-те, це дуже багато підвергаються зараженню людей все, але все ж таки дихаємо повітрям ми всі. І ми не можемо перекрити те, що не будемо ми дихати і не буде попадати вірус, чи це буде бактерія, чи різний мікроорганізм, який є, він якщо попадає в повітря, то зрозуміло, що дуже важко і боротися з цим, і вдихаємо, тому що повітря не крапельний, заглатується це аерогенний. Рідше контактний. Рідше контактний – це особливо діти і дорослі, які знаходяться в організованих колективах. Да? Це ті ж самі і школи-інтернати, і будинки дитини, і інші діти, і дорослі, якщо це психоневрологічні інтернати, інші. Теж може бути контактний, тому що ці предмети обіходу, які є між цими
підопічними, то це може виходити також бути одним із механізмів. Але хочу сказати, що для дифтерії ще характерно і харчовий, це менше можна назвати як харчовий, але якщо використовують ті ж самі посуд, ті ж самі стакани, посуд, що ми кажемо, що обробка повинна бути обов'язкова і санітарно-гігієнічні навики, ніхто не повинен з одного стакану, кажуть, вживати, інші момент. Коли я почала вам характеризувати захворювання, більше кажу, що дифтерія, і ви розумієте, що більше якось ротоглотки, глотки і інше. Ну, хочу сказати про те, що дифтерія є різне. Куди війде цей мікроорганізм, там може виникнути захворювання. Тому в нас є і глотки, і ротоглотки, є дифтерія ран, є дифтерія пупка, є інші, там, де є можливість, де пішов, як кажуть, мікроорганізм, там і може розвитися це захворювання. І буде теж глаз. І було у нас дуже багато років не підтверджено це захворювання, але лічебники, клініцисти ставили підозру і проводили бактеріологічні обстеження, займалися цим хворим, що було дуже. Це вже відноситься до рідких. Ми кажемо, що це рідко, зустрічаючи більше, ми кажемо про ротоглотку. Глотку – це те, що йде через дихальні шляхи і більше вражає. Ну, легка форма, ви бачите на слайді, да? Збільшення мигдаликів, острівки нальотів. Коли характеризувала, я теж казала, що плівка. Чого удавка? Тому що та плівка, яка образується, вона сірі нальоти, які дуже входять в тканину і вони дуже погано знімаються шпателем. Це є характеристика. Якщо ви бачите, то ви бачите, що дуже близько ангіна. Так? Ми кажемо про те, що теж у нас вражаються мигдалики, ангіна. Чому при ангінах ми завжди, клініцисти, назначають обов'язково бактеріологічні обстеження на Леффлера, тобто на обстеження, на виявлення, чи немає дифтерійної палички. Середня тяжка форма, зрозуміла, що нальоти більше сірувато-білого, брудно-сірого кольору, бачите, і вони і вже з'являються вузли збільшені, болючі. Бачите, яка страшна картина, тим, що більше це йде до те, що нема повітря, вже починають давити. Ну, ви Чаколомдена всі читали, я думаю, да? Про дифтерію. Так, і тяжка форма. Тяжка форма, бачите, наскільки йде якраз набряк підшкірної клітини шиї. Яка шия стає велика і йде набряк, задихається людина і далі йде перша, друга, третя ступені, це вже клініцисти дають більшу характеристику, наскільки йде набряк. І бачимо, що це тяжке захворювання, яке треба, як кажуть, насамперед тільки попередити. Міокардит, я вам сказала, ускладнення після дифтерії, є ранній 3-15 і пізній на 50-й день. Дуже таке серйозне ускладнення і тим, що вже вилікувався, да, вдома, людина кажуть, вже добре, а потім щось случилося, щось відбувається. А міокардит, ви бачите, це вражається мишця серця. Ураження нервової системи, ниркова недостатечність, дихальна поліорганна недостатечність і насамперед страшне ускладнення – це летальність. Я сказала, що початок вакцинації в 2013 році такий вчений Берінг знайшов антитоксин і введення його дозволило врятувати хвору дитину і почала стрімко. Ви бачите, що ці захворювання, які сьогодні розбираємо, якщо винайдено захист, винайдено антитоксин, да? Антитоксин зразу, якщо проводиться охоплення великої групи населення, іде перерва, немає. Організм захищен, людина попадає. А, ще забула сказати, ще вам скажу, хто у нас. У нас джерело є хвора людина, так? Хвора людина і є насійство. Це дуже важливо, насійство.
і насильство у нас є різне. І взагалі, щоб ви зрозуміли, що насильство при різних захворюваннях це такі, ну, такий стан, ну, як кажуть, як того айсберга, що ми не бачимо картини клінічної, явної, що ми бачимо, людина чихає, там у неї щось відбувається, ми бачимо, вона хвора, ми кажемо, лікуйся, одінь маску, то зробити те. А насильство, воно є різне, є довготривале, коротке, є транзиторне насильство. Тобто насильство – це різних мікробів, можуть бути кишкових, інших, інших. Таке насильство, якщо зайшов збудник, прийшов і вийшов. Оце теж буває таке дуже коротке. А є насильство. Він сам не хворіє, ця людина. Він, є в нього цей збудник. Але ж при тому, якщо в нього почнеться ті ж самі ВРВІ, либо інші стани свого здоров'я, либо нервової системи, стреси різні. Ну, ви зрозуміли, той стан людини стає іншим, він може захворіти. Но для нас важливо в епідеміологічному значенні завжди те, що насильство коварне тим, що воно розпространяє. І ми шукаємо, завжди проводилося, ну, є накази, ви розумієте, що проти кожної інфекційної захворюваності розроблюються протиепідемічні різні заходи, які і клінічні, і інші. І одним із заходів протиепідемічних у нас завжди було обстеження в організованих колективів на бактеріонасильство палички Лефлера. Це бралися організовані колективи школи, інтернати, СПТУ, определена група, там 100-200 чоловік. І, як кажуть, ну, рутинно так, всі підряд, для того, щоб виявити, для того не вибірково. Ну, більше всього це було 1-4, 9-10 класи. Тобто, так, брали ті групи, то дуже малі, що вони також дуже спілкуються, і ті, що вже спілкуються, я казала про стакани, про інші, які стають старші, куріння, все інше теж, де контакт, як кажуть, більший, там більше спілкування, все інше. І бралися для того, щоб ми знали, наскільки у нас, чи ми спокійно можемо цей колектив, чи він може вибухнути, якщо ми ним знаємо, який стан епідеміологічний цьому закритому, особливо це будинки дитини, ну, закриті організовані колективи. Чому більше? Тому що зрозуміло, що ми повертаємось додому, тобто є в нас проміжок і різні, а ті, що і проживають, і знаходяться весь час, то зрозуміло, що потрібно, повинно знати, який стан. Ну, я сказала про те, що в 13-му такий великий був досягнення, і тепер проводиться, і на сьогодні також проводиться планова імунізація. Значить, різні календарі профілактичних щеплень. Зараз останнім ми керуємося, це календар профілактичних щеплень. Є у нас, ось ви бачите, на слайді 947, перед цим 509, наказ 951, інші вносили свої корективи, але проти дифтерії ми маємо на першому році життя. Це три щеплення, хто помав своїх діток, щеплювали внуків, інших, знаєте, що 2, 4, 6, було трошки інше, було в нас 3, да? Є хто пам'ятає інше, тепер в 2, 4, 6 інтервал. Ті ж самі два. Проводимо імунізацію. Зараз вакцини комбіновані, тобто ми маємо зразу проти кашлюка, правця, дифтерії, поліомієліта робимо, також у нас є гепатит. Ну, в общем, це ті інфекції, що я називаю, а далі я, вони не входять в цю вакцину, яку я назвала, але я просто перерахую вам далі кір, краснуха, туберкульоз – це всі 10 тих інфекційних захворювань, які є обов'язковими, які закладені в календар профілактичних щеплень, як обов'язкові. І ми виконуємо і проводимо ці щеплення обов'язково. Є ще рекомендовані і є ті, які за бажанням. Є за ендемічними показниками, тобто в залежності від території, тулерімії, інші. Це вже залежить, хто де працює, проти лептоспірозу, там інші захворювання, це вибірково в залежності від груп.
груп або по професійному своєму призначенню, або як бажають. Вітряна віспа, ви знаєте, да? Хворіють дуже багато, і в нас багато дітей хворіє, але вакцина є, але вона не входить в обов'язкові, її купують, хто бажає, і не в нас замовляють, і таким образом проводять щеплення. Далі про дифтерію ми маємо щеплення 18 місяців, далі йде 6 років. Але тут уже в нас тільки дифтерія і правець, і повним антитоксином без зменшеного. Далі йде 16 і далі кожні 10 років. Дорослі у нас повинні кожні 10 років робити щеплення. Значить, про це турбуватись у нас сімейні лікарі. Я думаю, що якщо довго в одного і того ж сімейного лікаря, то він знає ваш імунологічний статус. Ні, то повинно знайти, запам'ятати, собі десь записувати, щоб знати, коли останнє щеплення, і від цього відходити, і кожні 10 років це необхідно робити. Для чого? Ми отримали, як кажуть, на першому році життя, ми отримали тот початок, отримали вакцинацію, яку з трьох, вона була з трьох щеплень, вакцинацію, і то плата, яке вийшло, що ми цими щепленнями зробили. Так, і вакцина, як кажуть, була розроблена, що повинна вона підкріплюватись. Далі треба робити ревакцинації. І це 18 місяців, далі 6 років, далі ми, і кожен 10 років ми повинні це робити для того, щоб у нас був достатній рівень, щоб ми не захворіли. Достатній рівень у нас іде 1 на 80. Це проводяться серологічні дослідження. Якщо ми казали, шукаємо паличку бактерій, бактеріологічні обстеження, беруться мазки з сироглотки і обстежуються на Левзера. Серологічний вивчається імунологічний статус. Це серологія береться, реакція РПГ, іншим проводять іменно таким чином вивчається, наскільки ми захищені. Для того, щоб, якщо на сьогодні хочу ще сказати, ми не маємо епідемічна ситуація. У нас на сьогодні можна казати благонадійна, але поодинокі випадки в Україні в нашій області немає. Останні були в 2007 році в місті Світловодські, дорослі хворіли. Ви повинні розуміти одне і про це також пропагандувати, що ця інфекція потребує постійної, як кажуть, заботи про те, щоб у нас були щеплення, щоб ми весь час були запевнені в тому, що у нас все гаразд, і навіть якщо йде десь вибух і є захворювання, щоб не було тих таких випадків, як я називала, летальні і інші, щоб ми не хворіли. Які питання? Скажіть, а от, допустим, на який срок ці глухоти прививки не дійсні? На полгода, на год? На які? Ви за ковід спрашиваєте? Так, так. Та я вам про дифтерію розказую. А, про дифтерію. Ви про дифтерію все знаєте, да? Так. Это хорошо, когда про дифтерию все, значит, я не могу это сказать. Вы же смотрите телевидение, как и я смотрю, да? Наверное. Другого, что знает наша наука, и то, что нам докладывают каждый день, в вечернее время и с утра, другого я не могу сказать, что есть или нет. Но мы прекрасно понимаем, что все равно менее чем на полгода не может быть, если так логически мыслить. Потому что те же самые прививки против гриппа, да? Мы тоже делали в осенний период. Мы делали октябрь, конец сентября, октябрь или даже начало ноября. И потом они нас защищали до марта месяца, когда у нас зашел подъем, где-то декабрь, где-то февраль, у нас были высокие цифры, защищал. Но следующая вакцина, которую мы получали на следующий эпидсезон, да, мы знали, что это будет снова другая вакцина, потому что все время, как вирус гриппа, как вирусы, другие, они свойственны им очень изменяться, да? Мы получили один вирус, потом мы имеем услышать те же информации, другой вирус, третий вирус, то есть он имеет состояние именно модификации. То есть он меняет, он
получаются различные разновидности. А вакцина есть, это хорошо, что мы ее получаем. Я тоже привита. Не надо по-украински, надо было говорить, да? Это само. Значит, я тоже привита, и я думаю, что нам нужно и говорить, что мы здесь есть, и рассказывать как можно больше людей, нацеливать на то, что прививаться надо. Прививаться надо, потому что в любом случае идет столкновение, и все равно идет выработка. Может, не на все, как я вам рассказываю, виды, хотя я не должна, может, это говорить, потому что эта наука все разрабатывает. Но все равно, если есть уже столкновение, то мы уже что-то получили, и все равно мы уже боремся. Почему нас все время объясняют тем, что даже если... Нам же не говорят, что получив прививки, мы не заболеваем, да? Нам говорят о том, что получив даже прививки, мы можем заболеть. Но о том, что мы легче перенесем, и не дай Бог, не будет каких-то страшных случаев, это есть. Это уже клиницистам, и в каждом конкретном случае только клиницист может говорить. Только клиницист изучается серьезно. Если обычное, у нас только давление, температура и все меряется, как обычно, перед профилактической прививкой. Потому что профилактическая прививка, просто у меня еще столбняк и кашлюк, а это я не очень подробно останавливалась. Вы знаете, что любая прививка делается детям только согласие родителей. Обязательно все это заполняется. Точно так измеряется температура. Если маленький ребенок, делается обязательно полный и анализ крови, и другие моменты изучаются. То есть не делается. А если есть еще варикоз или какие-то такие серьезные заболевания человека, это только делает семейный врач, дает добро, изучение и все остальное потом решает. Это, оно еще не изучено. Не то, что не изучено, это в каждом конкретном случае определяется. Что такое варикоз, это загальное слово, правда? Разные степени, разные состояния, разные, только решит семейный врач, как и другие патологии. Я не могу вам сказать это. Наталья Георгиевна, давайте мы вернемся немножечко к дифтерии и к комбинированным вакцинам, которые применяются в данном случае. Какие у нас, вы можете сказать, какие в нашей области вакцины и алгоритм действий взрослого человека, который хочет провести себе вот эту вакцинацию? Значит, я уже назвала вам про те, что идут комбинованные вакцины. Да. Это вакцина АКДП. Разом с ИПВ делается, або с ОПВ. Це проти поліомієліту. Зразу же ці вакцини і гемофільна також. Це разом робиться, так? Ну це для якщо, маленьких це дітей. Для маленьких дітей. А я маю для дорослих. Я переходжу. Для дорослих у нас є вакцина, це не вакцина, а називається анатоксин. Тому що якщо ми це названня йде, це вже від структури самого препарата. Анатоксин. У нас є дифтерійний анатоксин окремий був. Зараз нема, входить в комплекс дифтерійний, столбнячний, анатоксин. І якщо дітям, я казала, підлітковим, там 6 років без зменшеного, дорослим АДПМ з уменшеним. Тобто це флюкулюючі єдиниці, це склад вакцини. Якщо тим йде 40-60, то тут йде 20 і 40 з уменшеним. Чого дорослим з уменшеним, я думаю, також зрозуміло. Це йде незрозуміло. Якщо дитина має навантаження, у неї не така нервова система, да? Роблять діти маленьким, вона тільки розвивається, йде. Дорослим він вже на протязі життя, він мав залишки, він отримував, в нього є. Даже якщо він не пам'ятає, то різні моменти можуть бути. І що в армію йому робили обов'язково, там ще інші питання. По травмам я не зупинилася. По травмам я зараз буду зупинятися на процеві. Я скажу, по травмам повинна обов'язково проводитися імунізація проти стовпняка, правця. Але немає в нас окремого правцевого анатоксину, а йдуть і у нас в поліклініках, в наших АЗПСМ роблять дифтерійно-столбнячні. Як ми робимо? Значить, чому я казала, що кожен повинен знати? Раніше були у нас журнали окремі були
профвідділення, були профілактичні сестри. Це все давалося на дільниці. Дільниці робили, потім вони ходили, з'ясовували, хто помер, хто живий, хто буде щеплюватись, дивили по рукам, все-все. Зараз це теж плани роблять. І це вже складають сімейні лікарі. Ну, всім зрозуміло, що цей період все одно перехідний. Тому що 2-3 роки той, що про себе дбає, то він скаже, що, мабуть, я давно не щеплювався, так? Це таке від людини дорослої також повинно активно йти. Він чи сам каже, чи йому каже, що вам треба прийти зробити щеплення проти дифтерії стовбняка. Приходить, йому також вимірюють, обов'язково пишеться згода на кожен вид щеплень. І на той же самий ковід ви заповнювали повністю, що ви маєте, не маєте протипокази, алергічні стани, інше, і були раніше у вас які ускладнення чи ні. Також, що дітям, що дорослим це заповнюється. Потім з цим, що вимірюється температура, тиск вимірюється, все це робиться. І робиться у нас це безкоштовно. В травні місяці достатньо. В нашій області ми маємо 45 тисяч АДПМ анатоксину. Це більше, ніж достатньо. І на сьогодні ми маємо не дуже великий план. Чого я і погодилась дуже, і дякую вам, прийшла. Я думаю, що ми всі разом будемо працювати над цим, щоб у нас більше дорослого населення і зверталося, і проводили щеплення. Я розумію, що в нас іде зараз така накладка, кажуть, що ми робимо ковід і входить в першу, в другу. Між цими щепленнями не будуть робити дифтерійну, але інтервал, який буде після другого щеплення ковіда, і пройде там 2 місяці, можна робити дифтерійний анатоксин і робити ті щеплення. Тому що ми розуміємо, що, зараз за привет скажу, люди, хоча вже пішов, як кажуть, період, при усаді неразлічні, у нас є дільниці, там все остальне, і ми працюємо, і ми можемо поранитися, і можемо себе на те, що в нас, щоб не виникло захворювання, ми повинні проводити щеплення і слідкувати, щоб ці щеплення були кожні 10 років. Хто хоче собі зробити, він може проводити. І в лабораторіях у нас, які приватні є, також роблять такі аналізи, на скільки захищені від дифтерії правця люди. Мають захисний титр антитіл. А наскільки правець це? Ну, я ж, може, перейду до правця. Так. Значить, правець. У мене немає вже таких слайдів. Я правець вам так розкажу. Це теж гостре інфекційне захворювання людини і тварин. І він виникає, коли інфікується будь-яка рана правцевою паличкою. Мікроорганізми – це Clostridium tetani називаються, анероб. Тобто він має капсулу таку, спору, ну, захищає себе цей збудник. Він знаходиться більше всього в почві, ґрунті, в цих містах. Але ви зрозуміли, я сказала, людини і тварини. В кішковіку нашому і тварин правцева паличка буває. І цей кругооборот отак іде. Значить, з випорожнями від тварин він попадає в ґрунту, землю, а потім, коли ми працюємо, да, на ділянці, а люди, які мають сільськогосподарські професію різну, можуть там на фермах, ну, зараз таких вже немає, колись було раніше, але це було, можуть десь поранити руку, десь щось розбити, і це може бути тим, що виникне таке захворювання. Ну, паличка розповсюджена в ґрунті, перегнує пилу, куди попадає з виділення тварин та людини, це я вам сказала. В навколишньому середовищі на предметах зберігатись роками. Ну, роками це зрозуміло за оцеї спори. Десятки років, 10, більше років. Хочу сказати вам, що раніше, до 60-х років, коли я казала про дифтерію, називали правець хворобою босих ніг. Помните, таке може десь в літературі читали, бачили фільми, знаєте, босих ніг. Чому босих, да?
люди так мали обув таку, взуття таке, що вони йшли, мав, в церкву чи ще куди де. То сапоги були, да, йшли оцими, і працювали теж, берегли те взуття, яке в них було одне, да. І більше люди, і в сільській місцевості, я думаю, що в городі більше були босими, і вони називали цю хворобу босих ніг. Чому стала, я казала, державною програмою? Тому що настільки багато помирали від правця, що від дифтерії, я назвала такі великі цифри, що від правця, а ще був у нас правець, реєструвався правець породіль і новонароджених, тому що роди пологи вдома, а це було, це ті часи, я розказую, не за сьогодні ті часи, хоча сьогодні теж починають практикувати, як кажуть, і такі бувають моменти, але це крайність, це буває рідко, це щось трапилось, а тоді це було. І якщо не ті санітарні умови, зрозуміло, да, якісь і той же пил, і інше, це було, і таке було поставлено задача, що робіть, що було знижено ця захворюваність. Це захворювання, проти якого можна боротися, і можна, якщо є у нас той же самий анатоксин, ми повинні зробити. І от тоді та тотальна була імунізація, про яку казала в 61-му. Ці райони, всі райони наші, Кіровоградщина і інші. Ну, я була, коли на курсах все нам розказувала, то і Карпати, і інші Закарпаття. Ішли отак, вулиця, заходили, і хто в хаті, всіх підряд. Не було там маленького, там старого, малого. 10 в хаті, 10 всіх щеплювали. Було таке завдання, як можна більше зробити щеплень і провести цю імунізацію тотальну. Ну і зразу цифри були показані. Зразу все впало, знизилось і було. Ну і потім були більш настороженість. Люди боялись. У нас як пам'ять? Оце пам'ять, да? Ми зря це слово кажемо, що ми знаємо, що нам розказують наші рідні, близькі, бачили це. І ми ще, і це живе, ми розуміємо. А коли проходять 10, 20, 50 років, нам це розказують, а ми кажемо, про що вона каже? І що вона хоче? Що вона хоче, як це було колись, і такого не буде. Тому що у нас комп'ютери, все стіля, а в нас такого бути не може. Але в нас може бути. У нас у своєму дворі упаде людина на асфальт, а там у нього була, ну так, йшов дощ, і пішла земля трохи з тих же самих клумб і всього. Він упав, він розбив собі лікоть, і він помер від правця. Так що все це є, і це не десь, а це рядом. І тому треба це знати, помнити і робити. Ну, не тільки хірургічні обробітки, а те, що я вам кажу, що сам перещеплюватись. Ну, фактори я вам сказала, що це перегній, ґрунт, вуличний пил і все інше. Ну, хочу вам сказати ще дуже. І ржаві цвяхи. Оце дуже це йдуть різні будівельні наші роботи. Да? Ми забуваємо, вікна витягли, поставимо тепер пластикове, те витягли, поставили. І ми як наступили успішно на такий невеличкий гвоздь, а він ржавий, який був незвісно скільки, і що цього буде. Не можна, так, пройде, щось буде, ні. Не це не можна. І ще хочу сказати, що дуже важливо пам'ятати про, описувалися ці випадки, про колоті рани. Дуже маленькі голкою колоті рани, швейною голкою, інше, дуже малі. Чому? Тому що вона десь лежала, в такому місці, грязному десь було. Вона попала, почали шити, прокололи той палець чи що. І голка пішла, вона маленька все, і закрилася. Я починала вам казати, збудник любе розвиватися без кисню. І чому ми боїмося цього? Чому кажемо, що я буду далі розказувати, хірургічну обробку? Обов'язково входить не тільки проведення щеплень по екстреній профілактиці, але проведення хірургічної обробки обов'язково. Розкриваються. Те от місце, то повинно мати доступ кислороду. Тобто, або та рана де-то, вона не повинна та зімкнутися, і там що було. Дуже страшним і кажуть, печальним є, коли при гіпсі. Це теж не сьогоднішніх років, але багато раніше назад при накладуванні гіпсу. Якщо в нас травма,
якась, якщо недостатньо і наложено гіпс, то теж це теж такий важливий момент. То ви бачите, дуже багато таких моментів, про що все треба пам'ятати і ніколи не цуратись того, і кожен раз питати, чи все зроблено і на тому рівні зроблено. Лучше перепитати і сказати, напишіть мені, я піду до свого сімейного, хай мені зроблять, і ще подивляться мої останні щеплення і зроблять мені по терміновій профілактиці. Тому що я весь час розказувала про планову, а є ще термінова профілактика. Так, як починається? Значить, інкубаційний період, ви вже знаєте, вам розказувала, да? Це від моменту зараження, коли збудник попав в організм, до прояву перших симптомів. Так? І при правці він може бути безсимптомним, а може бути від 2 діб до 1 місяця. Ну, ви знаєте, чим коротший інкубаційний період, тим вже, так? Тому що якщо він дуже короткий, то це масивно повинно досить. Тобто повинно щось бути те, що так швидко спровокувало. Іде розвиття чогось такого, так? Так, збудливість, такі нехарактерні симптоми. Ворі скаже, це не підвищена збудливість, неспокій, почуття страху і безсоння. Спитайте нас, ми всі на це, мабуть, жалуємось. Так же скажемося. Так, бути виділенням може бути підвищення незначної температури, але потім з'являються болі в ділянці спини, попереку, потилиці, болі в горлі при ковтанні і з'являється неспроможність відкриття роту, так, чи та. Розмовляти не може, ковтати, заціпеніння м'язів, потилиці і оця називається, у мене нема таких слайдів, але покажу, але ви не лякайтесь. Оце називається сардонічна улыбка. Сардонічна улыбка. Це по автору, по ученому, який изучав теж правець. І от коли чоловік не може мишці так зробити, то він как будто улыбається. Але це не та улыбка, про яку ми говоримо. Ну і апістотонус. Вот это все, мышцы так уже начинают натягиваться, и человек превращается, он ложится на потылицу и на нижние конечности, на стопы как бы, и его выгинают вот таким вот образом. То есть получается как бы тут мостик страшный, но вот такой мышц. Почему мы говорим, что это очень серьезное страшное заболевание, потому что начинается у нас та же самая прекращение дыхания, нарушение именно дыхательного состояния, человек может погибнуть. И потом начинаются судороги. И судороги приводят к тому, что эти люди лечатся, во-первых, в реанимационных отделениях, и судороги при любом дуновении ветра, простыни и все, человека вызывает состояние судороги, вот это такое тяжелое состояние. Ну, епідемічна, ви знаєте, що я сказала, благонадійна, дуже у нас рідко це. Я як епідеміолог, думаю, що якщо, і маю таку думку, що якщо є захист, то ми не повинні взагалі називати, що в нас є якісь випадки. Тому що якби ми всі це разом так прийшли до того, щоб це проводили, то в нас випадків не повинно бути. Значить, ті ж самі щеплення. Я називала, то вакцина та ж сама, АКДП-вакцина, і далі теж повторює, і також 10 років. Значить, є в нас екстрена профілактика, і проводять її при будь-яких травмах, ранах, порушенням цілісності шкіри і слизових оболонок, при опіках і обмороженнях 2-3 ступеня, укусах тварин. Тобто, якщо покусала собака, то не тільки проти сказу, а проти правця також треба. Бо в собаки одинаково тут є в цих кликах і всьому, вона біга по землі їсти. Вона може і правцеву приносить, укусити і передати, і те, що сказ – це одне. Проникнення ушкодженнях шлунково-кишкового тракту. Це більш ножові це травми. Ножові – це не операції, хоча при операції це може бути, ну, це якась там помилка або щось случилось таке при операції, де кишковик був повреділий, кишковик, а це більше які проникнення при різних травмах.
гангрені або некрозі тканин, абсцесах і позалікарняних абортах і пологах. Це проводиться екстрена профілактика. Її проводять в залежності від того, як щеплена доросла людина. Якщо доросла людина зовсім не щеплена, вона каже, я не пам'ятаю, прошло більше 10 років, що було до того, я нічого не знаю. Якщо пройшло більше 10 років, вона є не щеплена. І вона отримує 2 щеплення АДП анатоксина і через 9-12 місяців 3 щеплення тим самим АДП. Зрозуміло, так? 2 через місяць, 1 в 2 і через 9-12. Вона йде, як внов, отримує ще щеплення. Не так, як мала дитина і спочатку на першому році, далі всі роки, а йде, як не щеплення, це вона отримує. І повинна запам'ятати своє останнє щеплення, і далі від цієї ревакцинації кожні 10 років вона буде отримувати щеплення. Для того, що як буде в неї травма, що вона повинна сказати коли. А далі, якщо проходить більше 2 років, значить, якщо не дай Бог травма, ми звертаємося на травмовий пункт, у нас є міський травмовий пункт, да? Лікарні швидкої медичної допомоги, знаєте, да? А там пишуть, що травма, і далі він йде в АЗПСМ, до сімейного лікаря і в АЗПСМ, в хірургічний кабінет, до узкого вже спеціаліста-хірурга, і стає довідкою, де написано, що травма, і там йому пишуть. Уточнити чи з'ясувати імунологічний статус протиправця. І повинні підняти, подивитись, коли він мав щеплення. Якщо він мав щеплення більше 2 років, далі виясняє. Чи він 0,5 получив в хорошому плані, був у нас АЕС-анатоксин, але вже багато років його немає, у нас не получаємо АЕС-анатоксин, є у нас АДС-анатоксин. І цим АДС-анатоксином щеплюють. Може це і непогано, тому що і проти дифтерії також отримують щеплення в цей час. І це нормально. Не проводять тут що дітям, які мають, не проводять екстрену профілактику дітям і підлітків, котрі мають документальне підтвердження планових прививок згідно віку. Тобто діти форму 112 або 063, вони мають, ви бережіть і всім розказуєте, що ці форми треба мати, тому що пройдуть роки і потім треба подивитися, дитина їде чи за кордон, чи інше. Щеплення треба мати, і щоб вони були. Ну і незалежно від часу, який пройшов від чергового щеплення. Ці діти читаються дорослі щеплені. І котрі пройшло дорослим, які пройшли повний курс і мають повний курс, і від імунізації не пройшло більше 5 років. Цим не проводиться, так? Все, наче, поправцю, що, будь ласка? Що поправцю? Все зрозуміло? Ні, так уточніть, якщо чоловік не був вакцинований довго, да, от він тобі продавив ногу, і у нього розвивається стовбняк, ему делают эту прививку или не делают? Если ему развивается столбняк, пусть он лучше не развивается, потому что в большинстве случаев это очень печально. Значит, если развивается столбняк, это лечится только в реанимации. Такие больные подлежат лечению в реанимации. Значит, спасибо, что вы напомнили, я одну забыла сказать, подойти, сейчас скажу. Значит, обязательно вводится профилактика и лечение совсем другое. Вводится противостолбнячная сыворотка и столбнячный антоксин. 3000 дозы противостолбнячной сыворотки и 1 кубик столбнячного антоксина. Вот эта схема была, как лечили столбняк. Еще было время, когда был ПСЧИ. Это противостолбнячный иммуноглобулин. Его делали в свое время, Ленинграды получали. Но сейчас это, если есть, то только таким образом где-то мы получаем его. И тоже выясняем сейчас в сетях, и все это запрашивается. Но мы его и ранее не получали по тому, как шли препараты. Вы же понимаете, препараты, которые заложены в календарь профилактических прививок, которые являются обязательными, они бесплатные. Прививки делаются детям и взрослым, АДСМ, анатоксин, всем, они бесплатные.
ПЕЩИ у нас не шел пятеро разрядки, они были, то есть и человек, в то время покупали. Семья человека должна... Ну, семья человека потом решает, это уже решает тот доктор, который будет назначать и что назначает. Обычно назначает ПСС и один кубик. ПСС 3000 есть, его можно приобретать. Это, это, и кубик столоночный не будет, значит, будет либо данным моментом будет все понято, как говорится, и будем столоночный, хотя очень сложно. Его и под заказ, это я уже рассказываю, наверное, то, что и не нужно рассказывать под заказ, потому что столбнячный токсин мы не получаем по нашим закладкам, которые заявкам. Я сейчас еще раз вам... Практическая вещь. То есть практическая вещь. Человек попал в больницу, да, вот у него выяснили, что у него столбняк. А, что должны сделать родственники со своей стороны, чтобы вот помочь и его могли спасти? Потому что я же это не скажу, я же не клиницист. Или нет, средств? Нет, средства есть. Есть у нас противостолбнячная сыворотка, есть столбнячный токсин. Угу. И дальше идут реанимационные средства. Понятно. Дальше идут, я же вам нарисовала картину, какая тяжелая картина самого состояния. Ну, вот. Везде, где я читала об этих вещах каких-то, везде говорится просто летальные случаи. Ну, то есть это 90% летальность. Летальность или 100% летальность. Это мы должны понимать. Я, знаете, когда я начала работать, когда я вот все время возвращаюсь к этому моменту, в 79-м году, я вела провести, я занималась медали группы, ну, в областной санэпистанции, значит, и давали там определенные виды инфекции, да, например. И вот у меня тоже был столбняк, даже дифтерия, был полимелит и другие. И вот когда я начала работать в это время в Провейце, и в областной больнице в реанимации, эти больные только в областной больнице лечились, только в реанимации. И когда я пришла туда и работал там же вот Дмитрий Михайлович, кажется, вот, и заведующим реанимацией. Я пришла, стала, что это мне нужна эпидкарту, заполнялась эпидкарта, отбиралась почва, где произошло, проводилось эпидрасследование данного случая. Обязательно тогда на Львов отправлялась эти пробы почвы, отбирали мы, забирали сыворотки крови больного и доведение ПСС обязательно для подтверждения тех же, был он до этого привит или не привит, выяснялся его статус и все это. То тогда он сказал такую фразу, если столбняк, это... Это было сказано. Хотя, я вам должна сказать, есть случаи, когда выздоравливают. Есть. Нельзя говорить, что это 100%. Нет. Разные моменты. Да, почему? Случае, мы должны сделать вывод такой, что идите прививайтесь. Идите и прививайтесь, и не относитесь к себе беспечно. В том плане, что если получил мелкую, я все время рассказывала о том, что мелкие травмы не значат. Ты подумаешь, что тут я поцарапала, тут грязь или еще что-то. Мы должны... сделать, как говорится, все от нас. И хирургическую, и поинтересоваться, что столбняк, и как это, и нужно, может, сделать быстрее, чем ходить и беспокоиться, и ждать инкубационный или не инкубационный, и все остальное. Это самое главное. Почему на сегодня мы говорим, у нас нет случаев ни дифтерии, ни столбняка. Это благодаря, думаю, все же, да, благодаря все же тому, что, во-первых, мы имеем базис, когда дети прививаются, мы имеем до 14 лет и базис, и все эти антитела. И взрослые, которые относятся к состоянию здоровья ответственно и к ребенку, к своему, прививаются вовремя. Ну, кошелек, я думаю, что я уже немножко только вам расскажу, да. Долгое время мы говорили о том, что это детская инфекция, да, как больше болеют, как бы дети. Если широкий свитер строится близко 50 миллионов выпадков захворюваний на кошелек, и багато 300 тисяч дітей помирається в світі, да? В Україні щорічно також фіксуються випадки кашлюку. Є у нас, поодинокі, ми маємо 4-9 випадків кашлюка. Така. Це більше нещеплені діти, нещеплені. Це в нашій області за рік? Так, да, це в нашій області за рік, невисокі. У нас, я кажу, ми маємо 4 до 9, це було 18 десь, зараз 4 останні. Ну, кашлюк є важливою причиною смертності і захворюваності серед дітей молодшого віку. Чому я кажу, що це дитяче більше, да? В молодшому віці хворіють діти. І незважаючи на те, що щеплення все ж більше повинні до цього відноситися,
відповідально щеплюватися і відносилась до найпоширеніших 50 років. Це захворювання відносилось від поширеніших дитячих інфекцій у світі. Я любаюсь, тому що я кожен раз повертаюся, думаю, Боже, як мені багато років ще. Але зараз розказую про те, що було тоді. А тоді було, це я також застала, а вже це, може, не повинно. Діти хворіли так, і було так багато, що у нас, коли був кашлюк, то я пам'ятаю, що мої племянники всі, значить, якщо кашлюк, то це, оце мокра, гостра вода, пелюнки, люлька там чи що, і це, тому що були, казали, або рано вранці виносять дитину до озера, або до річці, або так, щоб дихав, бо влажний воздух, тому що були, задихались, вони теж задихались, ці діти. В них були такі репризи, називався. Цей кашель, він такий глибокий кашель дітей. Чому велика смертність? Тому що пневмонія. Розвивається пневмонія. Таке захворювання. Інкубаційний період від 5 до 21 дня. І період спазматичного кашлю. 4-6 тижнів. Півтора місяця дитина кашляє. Кашляє так, поки там мокрота, напади спастичного кашлю, без можливості набрати повітря. Він вдихає, вдихає, і ніяк він не може видихнути, він синіє. Це страшно дивитися, і це називається реприза. Аж поки він уже так до нього це доходить, дихне, і війде, закінчується глибоким вдихом з голосним гортанним свистом, що нагадує кукурікання, і виникає це серіями. Це дуже такий важкий стан, особливо матері, особливо маленька дитина. Потім від кашлю густе вязке харкотиння, і напади можуть бути дуже чистими, супроводжуватись набряком, це нозом обличчя. Навіть підтехіями на лиці і на кон'юктиві. Представте, як ця дитина, як важко, що вона дихає повітря не як не може, що підтехія зрозуміла, це кровоносні сосуди, такі манесенькі вони, і вони лопають, і йдуть такі красні п'ятнишки з'являються. Приступи можуть бути і дуже часті, виникає апноя, генералізовані судоми. Такі важкі случаї, зрозуміло, тільки в стаціонарі. Обов'язкова діагностика, і зараз також з нас і потребують, і всі мами хочуть знати, тільки підтвердження кашлюк, тому що бактеріологічні методи, серологічні є те ж саме, і наші СНЕВ, і інші також ці лабораторії проводять такі обстеження. Ну, лікування тілогічне, зрозуміло, від того, як протікає це захворювання, якщо не ускладнення, зрозуміло. Антибіотика профілактична, та ж сама вакцинація. Вакцинація, бо кашлюк війшов ту саму вакцину АКДП. Адсорбована коклюшна дифтерійна правцева вакцина. Оце все, що я вам хотіла доповісти. Багато, утоміла вас, ну, хотіла вам розказати. Пані Наталя, ми дуже вам дякуємо за таку змістовну інформацію. Ми, як люди свідомі, ми хочу сказати, що у нас від дифтерії є, ми також да, робили всім колективом. Ну, це дуже добре. Тому ми за цим будемо слідкувати. І ви за цим, якщо можна буде, ви ще десь робіть якісь, ну, не знаю, лукати якісь ще, що нагадуємо. Чи щеплений від дифтерії, чи якось таким планом, прямо якимось лозунгом. А коли ти щеплювався від дифтерії? Для того, щоб, я зрозумію, зараз дуже від ковіда ми зараз іде, дуже активно щеплюється. Але ж не пам'ятати треба. Другі болезні ніхто не відміняє. Так, не відміняв. І з нас і те, що потребують, і виконання планів, все кажуть, це одне. А дитина може захворіти зовсім іншим. Ми боїмося йти в поліклініку, це зрозуміло, тому що думаємо, там може треба друге, третє, але треба знайти цей час якось вранці, десь, ну, в общем, так себе організувати для того, щоб це все провести. Що, ковід, да, та, не треба, ну, все одно треба робити. Особливо на літку проведеться, це особливо про це треба нагадувати. Ну, робити все це, щоб ми були здорові. І щоб у нас на Кіровоградщині не було випадків. Дифтерії, не травця, не було випадків.